Забезпечення контролю над виготовленням, зберіганням, обліком та використанням психотропних засобів та медикаментів, що виписуються за рецептом. За словами представників поліції та обласної державної адміністрації, Одеський регіон посідає перші позиції в Україні за незаконним розповсюдженням медикаментів та наркотичних засобів. Тепер слідкувати за обігом ліків і не тільки відповідні органи будуть пильніше. За фактом контрабанди ліків-підробок через аптечні мережі з початку року виявлено 10 порушень працівниками фармацевтичної галузі та лікарями медичних закладів, а також 1297 випадків незаконної видачі рецептів на отримання медикаментів. Ми вийшли на той рівень, коли всі контролюючі органи відчули необхідність спрямовувати свою роботу в плані координації, спільних дій, працювати на упередження, ну і широка пропагандистська робота залучати органи місцевого самоврядування. Одеса перетворюється на такий потужний туристичний центр. Ми розуміємо, що нам треба працювати на випередження і створити всі умови для того, щоб мінімізувати ці негативні явища.